маленька дівчинка, а це її малесенький дружок Джон. Джон Рембо, хлопчик. Він трошечки налякався, сховався, але зараз він призвичається і познайомиться з вами поближче. Джоанна у нас така дуже відважна дівчинка, вона була втікла, одного разу жила десь біля 2 тижнів без їди, без води, а потім якось випадково я знайшла її в півлітровій банці, вона схудла, мала відкушене вухо, я хотіла її згодувати нашій 3-метровій Зої, але Руслан Адамович мені порекомендував. Ну і коронний їхній номер, що вони вміють крутитися на колесі. Ні, не закривай, не закривай. Зараз ще пару кадрів класних. Ти заблизько знімаєш, ні? Ні-ні.